В окружному адміністративному суді відбулося заключне підготовче засідання за позовом Михайла Головка щодо його звільнення. Суддя Оксана Мартець повідомила, через тимчасову непрацездатність на засіданні не буде представниці обласної ради Оксани Михальчук та зачитала заяву. Тернопільська рада, як відповідач у справі, не заперечує проти завершення стадії підготовчого засідання та призначення справи до розгляду по суді. Представником позивача Русланом Гуцулом спілкувалися через відеозв'язок. Він озвучив клопотання. У передньому судовому засіданні суд вирішував питання про виклик свідків на стороні відповідача. Це були 5 депутатів обласної ради. Ми також просимо викликати свідків у даній справі. Зокрема, всіх депутатів Тернопільської обласної ради. А також викликати працівників апарату Тернопільської обласної ради, це заступника начальника відділу юридичного супроводу, кадрової роботи і внутрішнього аудиту Кузьму Ганну Романівну, а також викликати заступника керівника секретаріату Тернопільської обласної ради Кухарського Теодозія Васильовича. Суддя Оксана Мартець клопотання позивача задовольнила лише частково. Всіх 63 депутатів суд допитувати в судовому засіданні не буде. Значить, відносно депутатів відпадає це питання і суд в цій частині не задовільняє. Наступне судове засідання призначили на 26 лютого. Михайла Головка на суді не було. Телефоном він розповів, що до цього часу перебуває під домашнім арештом у справі ймовірного отримання хабара. Нагадаю, Михайла Головка звільнили з посади голови Тернопільської обласної ради під час сесії, яка відбулася 26 жовтня. Це рішення депутати підтримали одноголосно.